Україні озброєння. За даними ЗМІ, йдеться про протитанкові комплекси та іншу зброю, яку наша армія зможе використовувати для оборони своєї території. За інформацією журналістів, план підтримує міністр оборони США. Разом із тим, джерела у Вашингтоні кажуть, що президенту Трампу про цю пропозицію поки що нічого не повідомляли. Тож певних заяв з Білого Дому можна чекати ще кілька місяців. На американські плани вже відреагували у Кремлі. Речник Путіна заявив, рішення штатів може спровокувати посилення напруженості на Донбасі.